Президент – мільйонер. За торік Володимир Зеленський задекларував 28 мільйонів доходу. Родина гаранта володіє будинком, земельною ділянкою, 6 квартирами, 5 паркувальними місцями. Серед задекларованого – 2 автівки бізнес-класу. Також у власності Зеленських 6 коштовних годинників. Має нерухомість президент і за кордоном. Йдеться про будинок в Італії та недобудовані готельні номери у Грузії. Особливих відмінностей з попереднім роком так само ми не бачимо. Ну, зрозуміло, що будь-який політик, декларуючи свої статки, він, зрозуміло, робить це разом з юристами, таким чином, щоб ні до чого не можна було якимось чином причепитися. Зрозуміло, що зовсім не бідний президент, і він не збіднів, це точно. Значно скромніша декларація в українського прем'єра. За торік Денис Шмигаль заробив майже 3,5 мільйони гривень. Більшість суми – це зарплата у компанії, яка належить бізнесмену Ренату Ахметову. Вся нерухомість голови уряду розташована у Львові. Родина прем'єра володіє невеличким будинком, вартість якого понад 1 мільйон гривень, а ще гаражем, нежитловими приміщеннями і 4 земельними ділянками. Авто у сім'ї має лише дружина головного урядовця. Значно більший автопарк у голови Верховної Ради. Торік Дмитро Разумков заробив понад 1 мільйон гривень. Його дружина утричі більше. Задекларувала пара і чимало готівки вдома. Також Дмитро Разумков володіє за міським будинком на 500 квадратів. Його вартість оцінив у майже 3 мільйони гривень. Схожий дім задекларувала і дружина політика. У власності родини земельні ділянки. У декларації згадується кілька квартир. Вніс до декларації спікер і майже 27 мільйонів гривень. Їх він комусь позичив. Ці гроші були позичені не минулого року і навіть не позаминулого. Ця подія відбулася, якщо не помиляюсь, у 2016 році, коли я ще займався бізнесом, не займався політикою. Я впевнений, що і НАЗК, якщо буде необхідно, і податково підіймуть, подивиться. Подали свої декларації народні депутати. Серед них і 25 мільйонерів, які брали в держави гроші на оренду житла. Хоча у своїй власності зазначили і високі доходи, і нерухомість. Ну, як правило, це була сума 5, 6, 15 мільйонів. Тобто достатньо небідні люди. Партія «Слуга народу» отримала прекрасну піар-кампанію. Тобто вони заявили, що ніхто не буде отримувати компенсацію. Вони заявили про те, що вони підтримують нові принципи, етичні принципи політиків. І в той самий час 19 із 25 мільйонерів – це представники політичної партії «Слуга народу». Вперше публічними стали декларації керівництва Служби безпеки. Раніше їх засекречували. Однак восени Верховна Рада змінила законодавство. Проте не все керівництво спецслужби відзвітувало про свої доходи, зазначає Центр протидії корупції. Ми передбачаємо, що відсутність цих людей – це якась нова схема, яку СБУ придумали для уникнення декларації. Я нагадаю, що раніше причиною неподання декларацій в них була, крім оцього їхнього спеціального порядку, було те, що вони прийняли рішення, що інформація з декларації усіх посадовців СБУ становить державну таємницю. Однак операція декларація з самим лише її поданням не завершується. Далі ці документи має перевірити Національне агентство з питань запобігання корупції. І якщо чиновник статки приховав, то на нього має очікувати покарання, щонайменше штраф. Так би мало бути. Та поки НАЗК ефективною роботою похвалитися не може. Сергій Барбу, Ірина Сисак, Ганна Кудрявцева, 5 канал.